У соцмережах тривають суперечки щодо передноворічного різдвяного ярмарку в Івано-Франківську. Зокрема, на Фейсбуці користувачі вказують на окремі недоліки, а причетні до організації ярмарку посадовці намагаються виправити ситуацію. Дехто з наших городян уже встиг побувати на різдвяних ярмарках у Європі, тому можуть поділитися враженнями від там побаченого. Скуштувала ярмаркових смаколиків у Будапешті і моя колега Галина Філіпова. Звичайно, в Будапешті веселіше. Будиночки на усіх ярмарках видаються однаковими лише на перший погляд. Об'єднує їх те, що вони дерев'яні. Але кожен орендар намагається прикрасити свій якнайкраще, щоб привабити до себе якнайбільше покупців. Найчисельніший і найбагатолюдніший ярмарок Будапешта у самому серці столиці, на площі Верешмарті, триває до 1 січня. Тут лунає угорська народна і класична музика. Звучать твори Ференца Ліста, Імре Кальмана, Бели Бартока. Вироби народних майстрів, ялинкові прикраси, різдвяні сувеніри, дитячі іграшки ваблять зір і продаються, зрозуміло, що не за гривні. А головне – саме повітря, яким дихають угорці та їх гості. Це свобода, розкутість, умиротворення. Гастрономічна складова, звичайно, є великою родзинкою у різдвяному угорському медівнику. Аромати страв, що готуються на ваше замовлення, не залишать байдужими і обов'язково захочеться довше посидіти на дерев'яних лавах за величезними довгими столами. Але це не найголовніше. Захоплює кольорова ілюмінація, що прикрашає будівлі, дерева, дизайнерські твори. Дух свята панує над площами Будапешта. У ці дні тут пахне глінтвейном та корицею. І дуже хочеться якнайдовше затримати цю мить і запам'ятати, щоб потім відтворити тут у нас цю атмосферу спокою, радості, достатку і миру.